Нам 5 років! П'ятиріччя танцювального колективу «Біанка» його вихованці святкують там, де проводять більшість свого часу – на сцені. «Б'янка супер! Б'янка клас! Б'янка всіх порвет сейчас!» Молодша, середня і старша групи колективу сьогодні працюють як одне ціле. Об'єднує їх любов до танців і вдячність керівнику Інні Бахарєвій, яка своїм вихованцям віддає усю душу. «Я дуже люблю своїх дітей. Я стараюсь вкладувати всю себе, всю свою душу, щоб вони були красиві на сцені, розвинуті духовно і фізично. Ти моє щастя, Лоліта, Курчата, дівчина Зозуля, пірати, хто рано встає, Мікі Маус. Ці та ще багато інших хореографічних постановок вже давно полюбилися односельцям. Для того, би колектив і надалі працював, не зупинявся у своїх творчих пошуках, у Біозерці створені усі умови. У нас на сьогоднішній день в музикальній школі оборудован танцювальний клас з зеркалами, з станками, все, як требується. Понятно, що колектив росте, потрібно немножечко розширятися. Ми думаємо на сьогоднішній день об этом. Но для дітей є можливість, щоб у них був тренувальний зал, де вони займаються підготовкою своїм мероприятиям. Ну і, звісно, районна сцена, на якій вони завжди показують своє творчество. Дитяча музична школа у Білозерці – то справжній осередок культури і мистецтва. Зараз у ній займається 285 дітей. Тут діють хореографічний, вокальний відділи та відділ декоративно-ужиткового мистецтва. На досягнутому керівництво музичної школи зупинятися не збирається. «Стараємося всім уділити увагу і всіх навчаємо танцювати. Ну, як вже сказала керівник наша Інна Олександрівна, про те, що у нас є сучасний танець, класичний, народний, ну і, звичайно, вже готуємося до бальних танців». На п'ятиріччя рідного танцювального колективу «Біанка» приїхали і випускники. Анастасія Галіця зараз навчається в Херсонському державному університеті на спеціальності хореографія. А от Вероніка Лисенко в майбутньому мріє стати модельєром. Навчається вона у Херсонському вищому професійному училищі сервісу та дизайну. Але заняття танцями не полишає. Обидві дівчини з теплотою згадують ті часи, коли починали танцювати під керівництвом Інни Бахарєвої. Говорять, вона справжня людина позитив. Вона творча людина, в неї буває, ну, натхнення її просто переповнює, бувають такі моменти, і вона дуже гарний викладач. У мене Олександровна, пам'ятаю, на шпагат якби садила. Я сидіти на шпагат взагалі не могла раніше. А зараз з легкістю можу сісти на шпагат, все роблю. Ну, якби хороший хореограф, всьому хорошому научить, як кажуть. На ювілеї танцюють всі – і діти, і дорослі. Публіка шаленіє. На сцені – батьки вихованців танцювального колективу «Біанка». Диско 80-х у їх виконанні переконало – танці здатні захопити у будь-якому віці. Звичайно, батьки на сцені хвилюються, проте діти їм можуть підказати, як побороти хвилювання. Треба думати, що ти подобаєшся людям, і забути про все, і думати, що ти на репетиції. Танці, пісні, квіти, подарунки, щирі й теплі слова, а ще величезний торт. Мешканці Білозерки ще довго згадуватимуть п'ятиріччя танцювального колективу «Біанка». Проте після свята розпочнуться трудові будні. Треба буде готуватися до конкурсів, на яких цей колектив ніколи не залишається без нагород.